На сайті Верховної Ради оприлюднено текст законопроекту про працю, підготовленого Мінекономіки. За ним, як випливає з тексту, роботодавці отримують розширені права звільняти працівників. Документ, зокрема, дає роботодавці право розривати трудовий договір з працівником з власної ініціативи без особливих підстав. Все, що для цього потрібно, це попередити про звільнення завчасно. Термін 15 днів для осіб, які пропрацювали менше півроку, 30 понад півроку, 65 років і 90, 10 і більше років. За бажання працедавець може скоротити цей час, змінивши його грошовою компенсацією. Закон забороняє позбавляти роботи за участь у профспілках, скарги на роботодавця або участь у порушенні проти нього справі. Також не можна звільняти вагітних жінок та осіб, що перебувають у відпустці по догляду за дитиною. В уряді стверджують, що нове трудове законодавство дозволить створити мільйон нових робочих місць упродовж 5 років. А пане Андрію, що ви думаєте про такий трудовий кодекс? Ну, у будь-якому разі, коли ми повідомили про основні такі меседжі, мало що втішного для громадян, яких і так інколи нелегально працюють, отримують заробітні плати у конвертах. У нас дуже великий відсоток тіньової економіки. А тут ще роботодавець, може, в нього може бути поганий настрій сьогодні, і він скаже, знаєте, ідіть, шукайте собі інше місце роботи, ви нам не підходите. Ви знаєте, якщо зараз ми побачимо весь світ, от, зокрема Європу, яку ми всі так прагнемо, що відбувається там, зокрема з трудовим законодавством, то ми бачимо очевидну тенденцію в абсолютній більшості країн. Це поступове якраз посилення прав працівників. Тобто, звичайно, що теж можна звести до абсурду, так? Але не роботодавців саме, а працівників, найманих працівників. Так. Тобто, звичайно, тут теж можна кинутись в іншу крайність. Коли там роботодавець взагалі там нічого не може зробити, це теж неправильно. Але те, що зараз нам пропонує нинішня влада, це просто такий тріумф, тобто, не знаю, схеми трудових відносин 19 століття. Тобто роботодавець – цар і бог, наймані працівники – ніхто. Ну, але тобто, їх можна звільняти. Так багато. Це певною мірою відповідає все ж таки політичній риториці, яка звучала. Давайте допомагати бізнесу. Ой, бізнес і є роботодавці. Думаю, так? Тобто трудові ресурси – це просто один із ресурсів, які цей бізнес використовує. Я думаю, що якщо ми все-таки подивимося правді в очі, то ми зрозуміємо, що нинішню владу в основному підтримували люди якраз, які прагнули подолання епохи бідності, які прагнули зменшення тарифів, які прагнули соціальної підтримки від держави, принаймні зменшення того навантаження, яке зараз є. І це більшість виборців нової влади. А зараз нова влада показує їм своє реальне обличчя. Каже, слухайте, ми не вас прийшли захищати. Ми не епоху бідності прийшли закінчувати. Ми вирішили далі, скажімо, тільки погіршувати реалії вашого життя. І тому я вважаю, що це абсолютно неприпустимий документ. Оцей от новий закон, новий законопроект. Я вважаю, що ті люди, які зараз його лобіюють, вони відверто брешуть. Тому що коли вони кажуть, що цей закон, він дасть Україні мільйон робочих місць нових? Як? За рахунок чого? Як це взагалі пов'язано? Це просто маніпуляція, розрахована, я не знаю, на кого. Пане Андрію, а суспільну реакцію цей закон викличе? Тому що, незважаючи на всю гостроту теми землі і стратегічну, історичну важливість цієї теми, напряму тема землі стосується меншості українців. Тому що меншість серед українців володіє землею, працює на землі і так далі. А от в трудових відносинах і в найманих, принаймні, працівниках у нас переважна більшість, якщо не всі українці. Скажімо так, ви бачите, що тут зараз удар іде не тільки по найманим працівникам. От зараз по найманим працівникам, а от до цього була історія з ФОПами, так? Тобто це люди, які не наймані працівники, це якраз люди самозайняті, люди, які навпаки створюють ці робочі місця, їм ускладнюють життя. А найманим працівникам, яких ви правильно сказали, в Україні абсолютна більшість, їм ускладнюють життя. А кому добре жити в Україні? А добре жити олігархам, які прекрасно себе почувають. Вони далі виводять ці гроші в офшори, вони далі не платять ніяких податків. Ну да, добре, там купили там, не знаю, там за прохання президента якісь машини швидкої допомоги. Це дуже добре, звичайно, але мені здається, це не та деолігархізація, яку чекає український народ. Тому от мені здається, оце ключове питання, що далі українська влада, якби вона якого кольору вона би не була, вона по суті є олігархічна. І те ми бачимо і сьогодні.